Привіт, господеньки! Ви завітали на канал «Сільська скарбничка». І сьогодні я вам покажу рецепт приготування смачної домашньої піци. А перед тим, як готувати, підтримайте мої старання лайком, пишіть в коментарях під відео, як готуєте домашню піцу ви, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Спершу готуємо тісто. У глибоку миску наливаємо 200 мл теплої води. У мене це 2 стакани. Далі додаю 3 столові ложки соняшникової олії та 35 грам пресованих дріжджів, половину чайної ложки солі та 1 чайну ложку цукру. Далі все ретельно перемішуємо рукою, щоб розтопились дріжджі. Та додаємо 6 стаканів просіяного борошна. І починаємо все ретельно замішувати. Після того, як замісили, накриваємо тісто рушником та залишаємо на 30-40 хвилин у теплому місці. А поки тісто сходить, готуємо свою улюблену начинку до піци. Соломкою нарізаю 300 грам вареної ковбаси. На грубій терці натираю 300 грам твердого сиру. Півкільцями нарізаю 4 маринованих огірки. А також нарізаю 200 грам маринованих грибочків. Тісто, яке уже підійшло, розділяємо на 2 рівні частини. Посипаємо борошном стільницю та декілька хвилин вимішуємо. Далі розкачуємо та викладаємо у змащену смальцем деку. Та розпреділяємо по усій її площині. Далі беру домашній томатний соус, додаю до нього 2-3 ложки майонезу, усе ретельно перемішую та змащую ним свою майбутню піцу. Далі посипаю корж твердим сиром. Поверх сиру викладаю варену ковбасу. Після вареної ковбаси викладаю мариновані огірочки. Після огірочків додаю мариновані грибочки. І усе це щільно накриваю твердим тертим сиром. Після чого поміщаю у розігріту духовку та випікаю 20 хвилин при температурі 180 градусів. От і все. Наша проста і водночас дуже смачна домашня піца готова. Погляньте, як апетитно вона виглядає. Шкода, що камера не передає ні запаху, ні смаку. А щоб переконатись, що ця піца дійсно смачна, то приготуйте її за цим рецептом. Не пожалкуєте. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!